Їх рани більше не турбують. Хай тіло свого не дожило, та душі з Богом бенкетують. Їх вбивці гнитимуть в лісах чи в своїх проклятих могилах. Погребує клювати птах ті очі знавізлілі, нелюдимі. А поки житимуть, не знатимуть спокою, бо мертві не дадуть безжурно спати. З їх волі діти ходять сиротою. На ганку знов рида старенька мати. Скрізь згарище німі могили, гранітні пам'ятки людського зла. Небо не раз сльозами вмило землю, що більше не жива. Минуть літа, десятки літ. Діти катів піднімлять очі вгору. Питатимуть весь білий світ, за що мені таке і горе? А Бог лиш знизує плечима. Такі у світі є закони. Тяжко в сім'ї твої грішили, а ти заплатиш із лихвою.